Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо баскський чизкейк, або ще він має назву чизкейк Сан Себастьян, або опалений, спалений чизкейк, що безумовно відповідає його зовнішньому вигляду. Чим же він відрізняється від класичного чизкейку Нью-Йорк, наприклад? Перш за все, своїм зовнішнім виглядом. Баскський чизкейк випікається при досить високих температурах, досить швидко, і в нього в результаті утворюється така опалена, спалена темна скориночка, в нього можуть бути тріщини. Якщо в класичному чизкейку ми створюємо усі умови для того, щоб навіть мікротріщинки не утворювалися, то у баскському чизкейку тріщини і така опалена скоринка є нормою. По-друге, в баскському чизкейку відсутня пісочна основа, що, звичайно, пришвидшує процес його приготування. Ну і найголовніше – це його консистенція всередині. Він неймовірно ніжний, його консистенція може варіюватися від кремової, такої шовковистої, ніби заварний крем, до навіть текучої. Все залежить від того, скільки часу він у вас проведе в духовці. Якщо коротко говорити, то баскський чизкейк – це все змішав, відправив у духовку, все спалив, дістав, дав охолонути при кімнатній температурі, в холодильнику і далі насолоджуємося шовковистою, кремовою, неймовірно ніжною текстурою, неймовірно смачного баскського чизкейку. Але цей рецепт абсолютно не бюджетний. Що нам для цього знадобиться? Вершковий крем-сир, цукор, кукурудзяний крохмаль, вершки жирністю не менше 30%, яйця і за бажанням ванільний цукор, ванільна паста або, як у мене, свіжий стручок ванілі. Всі інгредієнти обов'язково мають бути кімнатної температури. Перш за все, лопаткою розминаємо вершковий сир, для того, щоб не було ніяких грудочок. Додаємо цукор і перемішуємо на першій швидкості міксеру. В баскському чизкейку ми нічого, як і в звичайному чизкейку, не збиваємо. Ми просто спокійно перемішуємо. І якщо ви це робите в комбайні, то беріть кап-подібну насадку. Як тільки все перемішали, починаємо по одному вводити яйця. Обов'язково по одному. І яйця в нас також кімнатної температури, не забувайте. І все обережно перемішуємо. Додаємо кукурудзяний крохмаль, перемішуємо і вершки. В готовій масі не має бути грудочок, тому для перестраховки можна після того, як вмішалися вершки, прицідити масу через сито. Але це за бажаннями абсолютно не обов'язково. І в останню чергу я додаю свіжі зерна ванілі. Я буду брати цілий стручок на дану кількість, розрізаємо стручок навпіл, розкриваємо його, ну і, звичайно, дістаємо зерна ванілі. З якісної ванільки свіжої зерна мають сходити як мармелад. Перемішуємо. Виходить ось така текуча консистенція. Можна трішки відстукати, щоб вийшло зайве повітря і лопнули бульбашки. Ну і все готово. Дивіться, яка краса. Видно зерна ванілі. Чизкейк в нас буде діаметром 20 см. В мене форма, як ви бачите, 20 см. Не обов'язково вона має бути роз'ємна, тому що всередину ми все одно ставимо пергамент. Беремо лист пергаменту, він в мене досить великий, можна брати два звичайних. Ось так його стискаємо, розтискаємо і вкладаємо у форму, так, щоб були бортики зверху, тому що чизкейк підніметься під час випічки. Так, є. І виливаємо сирну масу. І відправляємо чизкейк у духовку режим верх-низ без конвекції, температура 220 градусів. Час може варіюватися від 25 до 35, навіть 40 хвилин. Це залежить від того, наскільки швидко зарум'яниться ваша скориночка на чизкейку. І по-друге, яку консистенцію ви хочете побачити на виході. Якщо більш таку текучу, то ми випікаємо чизкейк менше часу. Якщо більш стабільну, більше часу відповідно. Тому спостерігайте, як тільки чизкейк підніметься, скоринка добре зарум'яниться, там далі вже перевіряйте консистенцію.
консистенцію. Я ставлю приблизно на 30 хвилин, а там буду дивитися. Дістаємо наш чизкейк, дивіться, який він опалений, особливо по боках. І в місці, де чизкейк добре схопився з самого початку, навіть вже пішла тріщинка буквально ось в останні секунди випічки. Бачите, ось така консистенція в мене вийшла. В принципі, можна потримати чизкейк в духовці менше часу, він буде більш сильно тремтіти, і в результаті він у вас буде ще ніжніший, на грані прям такого текучого стану. Ну і тепер залишаємо чизкейк абсолютно повністю остигати. Він зараз буде опускатися, і після того, як він охолоне, стане кімнатної температури, ми його переставляємо в холодильник на стабілізацію охолодження мінімум на годин 8, оптимально 10, 12, 15. Мій чизкейк провів у холодильнику десь годинок 15, і він готовий до того, щоб його перекладати на тарілочку. Не хвилюйтеся, що є ось ці хвилі від пергаменту. Це абсолютно нормально. Знову ж таки, баскський чизкейк, він не дорівнює ідеальний. Так, ну і в принципі все. Друзі, я його ніяк не декорую, не прикрашаю, не готую ніяких соусів, тому що він сам по собі неймовірно ніжний, гарний. Ну, як сказати гарний? Але чому б ні? Гарний. Звичайно гарний, а головне смачний. Дивіться, який вийшов у нас красунчик, яка блискуча верхівка. Абсолютно нерівні боки, видно заломи від пергаменту. Це все норма для баскського чизкейку. Ну що, давайте нарешті відрізати шматочок. Нарізаємо чизкейк ми гарячим, але сухим ножем. І дивіться, який чизкейк всередині. Як ви бачите, в мене така досить ніжна, але при цьому стабільна текстура. Він в мене не текучий. Мені подобається саме така консистенція. Я не дуже люблю супер таку рідку текучу серединку. Мені подобається, щоб вона була стабільна, але при цьому ніжна при розрізанні, при тому, коли ми беремо виделечкою, розрізаємо або ложечкою, набираємо чизкейк. Ось такий ніжний, смачний, абсолютно нескладний в приготуванні баскський чизкейк у нас сьогодні вийшов. А найголовніше тут консистенція, яку ви хочете отримати на виході, і відповідно час випічки. Тож зберігайте собі цей рецепт баскського чизкейку. В принципі, цей рецепт базовий, класичний, він зустрічається в багатьох кулінарних книгах. Ну а я з вами прощаюся до наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, не забувайте про телеграм-канал і до зустрічі!